На Київщині ошукані інвестори борються за власне житло. Сотні людей уже 11 років чекають на заселення в новобудову в Борисполі. Всі вони давно заплатили за свої квартири, але забудовник вимагає додаткові гроші. Анастасія Старовойт продовжить. На чергову зустріч із забудовниками прийшли більше сотні інвесторів. Цього разу з адвокатом. Їхня єдина вимога – стати нарешті повноправними власниками житла, придбаного 11 років тому. Але домовитися знову не вийшло. Я пригласила директора лично на собрання наше, точно время говорили, все. Ну, вот, встретились ми буквально мельком з ним. Директор услышал пару слов, наверное, от людей неприятных ему и решил просто сбежать. В телефонном разговоре он не хочет объяснять нам ситуацию. Учредители компании, они не меняют свое мнение и желание получить с нас деньги. Доплачувати люди не збираються, відступати теж. Оскільки мирно вирішити конфлікт не вдалося, звернулися до правоохоронців. Ми подали заявлення в Бориспільську поліцію на тему підозрення о мошеннических действиях нашого застройщика. Після многочисленных консультаций с юристами мы пришли к выводу, и, собственно, пришли к выводу юристы, что никаких оснований у них требовать с нас деньги и не давать документы просто не существует. Але на те, що отримати документи, навіть перевірити, у якому стані помешкання, інвестори відтепер не можуть. Від нового року усе під замком та посиленою охороною. Мешканці, власники приміщень в новобудові не мають можливості потрапити до своїх осель через перешкоджання охоронцями забудовника доступу до житла. Поспілкуватися з керівником фірми-забудовника так і не вдалося. Сьогодні ми зможемо з вами пообщатися? Ні, звісно. Я вже уїхав з Києва. А от правоохоронців люди таки дочекалися. Ми хочемо, аби було здійснено фіксацію факту, юридичного факту, що має значення, і приєднання матеріалів до вже існуючого кримінального провадження. А, тобто вже є... Є, Борисовський відділ поліції, да, Київської області, порушене кримінальне провадження. Адвокат інвесторів каже, їм є з чим іти до суду. Ми будемо звертатися з позовом до забудовника про виконання зобов'язань відповідно до умов договору. Тобто забудовник за умовами договору має передати зведені квартири у власність майбутнім інвесторам. Відтепер свої права люди відстоюватимуть на суді. Розпочати процес планують наприкінці лютого. Анастасія Старовойт, Сергій Відмідь, новини телеканал Інтер.